Вже другий рік поспіль наш Новий рік затьмарюють атаки російських загарбників. Відтепер у нас замість салютів – звуки роботи ППО. Замість новорічних дзвоників – сирени, а гірлянди, про всяк випадок, на батарейках. Та попри все, ми не здаємось, тримаємось та усміхаємось. А ще, як зазвичай, продовжуємо рахувати дні до Нового року. Налаштовуємо себе на новорічний настрій. Обираємо найкраще місце для святкування. Готуємо ялинку. Прикрашаємо її. Та навіть проводимо обряди із зеленою. Нахера воно надо? Нахера? Питається задача. А ще начакловуємо святкову атмосферу. Робимо добірки святкових фільмів. Гаррі Поттер? Ні. Ні. Запасаємося до новорічного столу. Ну які, у вас все стабільно. Нуль гривень. Ми так і хотіли, що ви смієтеся? Що ви так і хотіли? Гуглимо новорічні лайфхаки. Позбуваємося перед Новим роком поганих звичок. Вирішуємо, кого ж чекати, Діда Мороза чи Святого Миколая. Замовляємо подарунки. Та й самі пакуємо презенти. А ще встигаємо в новорічній метушні вчитися. Та працювати. Та попри всі турботи і негаразди, складаємо новорічний сценарій. Та вже готуємось вриватися в новий 2024 рік. А він обов'язково буде нашим переможним. Позитивного настрою у новому році вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».